Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Нова чергова корупційна схема. Заяви про мир, реформа в армії, де брати гроші. Про все це та інше будемо говорити сьогодні з колишнім спікером Верховної Ради, народним депутатом України Дмитром Разумковим. Пане Дмитро, вітаю. Рада вас бачити. Пане Дмитро, дивіться, це, мабуть, скандал, який сьогодні вибухнув найгучніше. Державна податкова служба повідомила про виявлення схеми, через яку 198 мільярдів, не мільйонів, мільярдів гривень тишком-нишком вивели за кордон через компанії, які були створені і зареєстровані на одних тих самих осіб, біля 2000 компаній. А потім вони тихо зникали. Їх просто розтворялися. Таку схему, відверто ж, без даху на найвищому рівні неможливо реалізувати. Податкова бачить, коли одні ті ж самі особи проводять зовнішню економічну діяльність, і потім зникає жодних податків, жодних повернень грошей. Скажіть мені, будь ласка, якщо це неможливо реалізувати без даху на найвищому рівні, то, по-перше, хто за цим стоїть? По-друге, а що в цей час робили Державна податкова служба, БЕП, Держфінмонітори, Національний банк України, СБУ, правоохоронні органи? Чому, до речі, мовчить Пишний з цього приводу? Мовчить і нічого не коментує. Адже якщо мова йде про 198 мільярдів гривень зовнішньоекономічних операцій, які були проведені через банки України, про тисячі компаній, масове використання номінальних керівників та ознаки легалізації коштів, то це виглядає вже не як окреме порушення, а як велика схема, яку реалізували для того, щоб вивести корупційні гроші з України. Хто може стояти за цією схемою і як її не помітили раніше? Дивіться, ми з вами не правоохоронні органи, і вирок суду, я сподіваюся, буде вироком суду, і ніхто не буде впливати на суд і не буде намагатися це якось заховати, закопати, забути, зробити вигляд, що страдає на амнезію чи склероз, і що це якось таке само відбулося. Але ми можемо з вами не визначати винних, а просто включити мізки і почати розмірковувати і з'ясовувати, хто ж в теорії це міг бути. Да, ми не суд, але ми точно можемо подумати і вивести людей на чисту воду. Давайте спробуємо. Перше. Хто ж це не робив? Пам'ятаєте, як було в одному з кічкомі? Але, перше, є податковий комітет. Та інформація, яку ви сказали... Вибачте, а хто його очолює? Нагадайте, погана пам'ять. Не поспішайте, давайте ж поступово прийдемо до цієї новини і прихованого фактажу. Добре відомого всім. Але давайте не так. Давайте спершу ми не маємо інформації, за який проміжок часу. Так от, я вам хотів би нагадати, що після початку повномасштабного вторгнення на податкову сіла людина, яка безпосередньо була пов'язана з головою податкового комітету, паном Гетманцевим. Є такий улюблений член команди президента Зеленського, він дійсно відданий йому, він постійно виконує всі поставлені задачі з Офісу президента і фактично є одним з найбільш довірених, перевірених людей для Володимира Олександровича Зеленського. І це не приховується, я думаю, що і Гетманцев це зможе підтвердити, якщо ви в нього запитаєте, де і сам Зеленський не буде заперечувати, тому що якщо б це було не так, то давно вже Гетманцев не очолював би цей комітет. Але так от, на цю посаду людина, яка дуже любить общіпувати гусей, так, щоб вони не кричали і сплачували податки, і душити того гуся, як може, він фактично посадив свою людину і сказав, що ця людина там знаходиться, тому що більше ніхто в цій державі не захотів очолювати податкову. Я думаю, що це мінімум тягне на розсміши коміка, причому точно тягне не лише на участь, а й на перемогу. Очолити податкову немає бажаючих, виглядає смішно, було б так смішно, якщо б це безпосередньо не було по нашим з вами економічним можливостям як держави. Не безпосередньо як окремо взятих людей, а просто як держава. Так от, якщо ми говоримо, що майже 200 мільярдів гривень було виведено за кордон, то це означає, що ці кошти милися і податкова, як ви правильно сказали, не могла цього не бачити. І якщо вона цього не бачила, то вона зробила вигляд, що в неї дуже поганий зір, а просто так вона це зробити не могла, тому вона це зробила, тому що їй сказали так зробити.
Наслідки ми з вами бачимо: мінус 200 ярдів з державного бюджету. Друга історія – це історія, що раніше податково пов'язували з паралельним керуванням з боку Єрмака і впливом на цю структуру, з його оточення. Ну і я так само думаю, що пан Гетманцев навряд чи, як відданий член команди Зеленського, міг воювати з найближчою людиною в оточенні Володимира Олександровича, товаришем Єрмаком, і точно вони знаходили спільну мову. Але це, як кажуть, здогадки. Тим не менш, є точно не здогадки, це голова Держфінмоніторингу, пан Пронін, який тіло від тіла, рука від руки є людиною Єрмака. І от без контролю з боку Фіндержмоніторингу вивести такі суми за межі нашої держави було б неможливо. І це якраз той контроль, той запобіжник, який створюється державою для того, щоб такі схеми не будувалися. Тому, якщо ця схема жила, то вона не могла жити і без Держфінмоніторингу, і без податкової. Ключові рульольщики або люди, які відповідають за ці структури, ми з вами проговорили і розуміємо, від кого вони залежали. Тобто від Єрмака і від Гетманцева. Тому я сподіваюся, ми потім побачимо БЕП в цій схемі, причому не новий БЕП, тому що там є новий очільник БЕПа сьогодні, це колишній співробітник НАБУ, і він працює на результат. Те, що ми сьогодні бачимо, відверто хочу сказати, що там є ефективні моменти в його роботі. А от ці схеми, наскільки відомо з засобів масової інформації, були раніше. Ну і знову БЕП знаходився під контролем податкового комітету, тому і якраз з БЕП мав би контролюватися з боку тих народних депутатів, про які я говорив. І плюс він точно мав би контролюватися з боку Офісу Президента, а на той момент цей Офіс Президента очолював саме пан Єрмак. Наслідки ми з вами бачимо. Мінус, ще раз повторю, 200 ярдів з українського бюджету. 200, для розуміння, просто для тих, хто нас дивиться, ну і не зовсім розуміє, що ж таке 200 мільярдів гривень. Якщо був прийнятий би закон про підняття мінімальної пенсії для українців в минулому році, то на рік необхідно було б трохи більше 20 мільярдів для того, щоб мінімальна пенсія була збільшена вдвічі. Тобто, коли ми з вами говоримо про 200 мільярдів, це означає, що мінімальну пенсію можна було б збільшити в 10 разів на рік. Просто для розуміння тих, хто нас сьогодні дивиться. Я вже мовчу про... Добре, я ще можу привести приклади. В 2024 році загальний дефіцит, прихований дефіцит бюджету складав 600 мільярдів гривень. Це коли вам той самий Гетманцев піднімав податки і казав, що іншого варіанту врятувати країну немає. Так от 200 виведених або вкрадених мільярдів гривень – це третина від того, що хотіли зняти з людей, або потім пішли на ринок, понабирали в якості кредитів, а за кредити платить не Гетманцев, не Єрмак, ні Пронін. А платите ви, будуть платити наші з вами діти, і з тими темпами, якими ми сьогодні набираємо кредити, я думаю, що будуть ще й прапраправнуки сплачувати. Дивіться, але ще це є можливість не знімати пільгу з посилок. Ці гроші могли би дати цю можливість. Це ще й можливість не підіймати зараз податки. Вредний який. Але це правда. Це якраз не запроваджувати цей податок на OLX. І от я дивлюсь на це і думаю, ну я зрозумів, що якщо зірочки загораються, це комусь потрібно. Але чи отримаємо ми відповідь? До речі, хочу нашим глядачам пояснити. БЕП – це Бюро економічної безпеки країни. Це структура, яка повинна цим займатися. І якщо ця структура цим не займалася і це не помічала, то тут два варіанти. Або там працювали ідіоти, які не могли відслідкувати цю тему, або дуже розумні, які виконували наказ не помічати. А інших варіантів не існує. І от мені цікаво, чи буде зараз розбір польотів по тим, хто очолював раніше, і як так сталося, що вони не помітили цих схем? Не знаю, подивимось з часом. Друзі, я дякую, що... І ще секундочку в цифрах. Ви Давайте. пригадали посилки. З
посилками не до кінця зрозуміло, скільки вони хочуть отримати ресурсів, тому що... До речі, вибачте, я запитав Смілянського на Укрпошті, він каже, а ми не розуміємо, як адмініструвати ці посилки. 200 тисяч посилок, він каже, по-перше, які ресурси, які гроші, скільки людей, що, ми не можемо це прорахувати, а на нас хочуть це скинути. І він говорить, хто буде рахувати, як це буде, це незрозуміло. Це взагалі незрозумілий механізм, плюс як ці посилки будуть оподатковуватись, хто цим буде займатися, чи не буде тут зловживань. Верніше будуть, але питання об'ємів цих зловживань і тому подібне. Тут навіть цифри немає адекватної, щоб сказати, а скільки державний бюджет отримає з тієї ахінії. Але є інша цифра, ви пригадали податок на OLX, податок на старі шкарпетки, там вони нарахували, що з людей зможуть наскредувати близько 14 мільярдів гривень. 14 з 200, просто для розуміння. І для розуміння, чому вони фактично за ці 14 мільярдів гривень хочуть закрити фінансування Кабінету міністрів України. Тому що фінансування Кабінету міністрів України на 26 рік складає 13 мільярдів гривень з 14, про які ми сьогодні з вами говоримо. А тут 200 мільярдів вивели за кордон. Біда, бачите? Яка кому біда, кому і радість, і тішиться. Це більш ніж 14 разів. Так. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Дякую за те, що ви активні. Дякую за те, що ви підписалися, поставили вподобайки. Окрема подяка за те, що поширюєте і привертаєте увагу до каналу інших. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку. Якщо ви вже поставили, я щиро дякую. Якщо ні, поставте зараз, підтримуйте канал. А ще напишіть в коментарях, що ви думаєте з того приводу, що розповів пан Разумков. А також напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закидала вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть місто, селище, країну, регіон, будь-що з цього, область. Пишіть про це, це важливо. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо і робимо висновки. Дякую вам, що ви активні. Борислава, я думаю, можна ще попросити, тому що не факт, що всі напишуть, там, з якого регіону, можна попросити, щоб люди написали, що думають про Гетманцева і про його реформи в коментарях. У нас я розумію, що десь YouTube може заблокувати. У нас не прийнято матюкатися в чаті. Да, але давайте тоді ускладнимо задачу, щоб вони писали все, що думають про Гетманцева і його реформи, але використовуючи літературну лексику. Це буде важко, я розумію, але я впевнений, що наші з вами глядачі зможуть впоратися з цією непростою задачею. Дивіться, а поки непросту задачу заявляє ваш колега по Верховній Раді, представник, до речі, ОПЗЖ колишнього, який каже, що після зустрічі з президентом, я процитую його, після зустрічі з президентом виникло відчуття, що ми справді рухаємось до миру. Я пам'ятаю, хтось вже дивився в очі іншому диктатору в Росії і казав, що бачить там мир. Зараз Бойко бачить в очах Зеленського, що ми рухаємось до миру. Я не знаю, що йому на це наштовхнуло, але наскільки обґрунтовані такі заяви, чи не є це спробою закинути власному електорату те, що він хоче чути? Чи справді ми дійсно рухаємось до миру? Дивіться, я не знаю, що закинути електорату. Я впевнений, що українці хочуть миру. Хочуть, але дивіться, є факти, а є бажання. Я глибоко переконаний, і я дійсно розумію, що нам якомога швидше треба, щоб цей мир був досягнутий, тому що з кожним днем ми втрачаємо все більше хлопців і дівчат на фронті, з кожним днем ми втрачаємо цивільних посеред наших міст Києва, Дніпра, Запоріжжя, Харкова, Львова. Ми втрачаємо наших дітей, які так само гинуть від ударів ворога. І я вже мовчу про інфраструктуру, про будинки, про енергетику, про оборонні так само підприємства. Я говорю в першу чергу про людей і про життя, яке може обірватися від будь-якого удару дрону, ракети тощо. Тому те, що нам потрібен мир, це 100%. Питання в іншому, чи є в нас сьогодні достатньо підстав вважати, що цей мир в найближчому проміжку часу з'явиться. Я тут менш категоричний, я дуже хочу в це вірити, і те, що буде залежати від мене, я також готовий робити, але
Станом на сьогодні ми бачимо ситуацію на фронті. Да, ворогу майже не просувається, якщо просувається дуже-дуже важко, але тим не менш в літній проміжок часу ситуація може погіршитись. З іншого боку, наші Збройні сили наносять ураження глибоко в тилу ворога, але з іншого боку так само і ворог намагається знищити наші міста і в першу чергу Київ. Я думаю, що удари, які відчуває кожен з нас за останні декілька тижнів, вони потужні, об'єктивно, як люблять використовувати саме це слово в Офісі Президента. Вони страшні, вони масовані. І, на жаль, велику частину їх ми не можемо відбити по об'єктивним, суб'єктивним причинам. Перша причина – в нас з вами не вистачає протиракетних систем. Я в першу чергу говорю про Петріот, який може брати балістику, збивати балістику і не дозволяти знищувати наші будинки, наші міста. З іншого боку, це розкрадені ресурси, в тому числі і компанію Міндіча, тому що дуже багато розповідали про те, що саме вони розробляють ракети, які можна буде використовувати замість Петріотів і збивати фактично балістику і гіперзвукові ракети, які використовує ворог. Я кажу про кінжали, я кажу про циркони, онікси тощо. Станом на сьогодні це лише розмови. Наших ракет, на жаль, сьогодні поки що немає. Я сподіваюся, що вони з'являться, але виходимо з того, що є сьогодні. Проблема в іншому. Найближчим часом не з'явиться ракет у нас так само, тому що велика кількість того, що вироблялося для Петріотів, була використана на Близькому Сході. І ситуація, яка сьогодні розгортається на Близькому Сході, вона так само не додає оптимізму. Тому дійсно для нас дуже важливо, щоб було припинення вогню або було закінчення, насправді, в першу чергу, закінчення війни до зими, тому що на фоні тих геніальних в лапках заяв, які ми чуємо від представників влади, в тому числі від міністра оборони, який розповідає про те, що хоче розбронювати всіх, окрім тих, хто працює на обороні. Почекайте, ми про це поговоримо, це окрема тема. Я до цього теж дійду, якщо можна, просто завершу думку. Я хотів би нагадати, що таким чином він хоче розбронювати і всіх енергетиків, завдяки яким, хочу в першу чергу їм подякувати, ми з вами мали відновлене електропостачання, теплопостачання, гарячу, теплу воду, через тижні, через дні, але тим не менш воно в нас з'явилося. Тому що якщо б генії з Кабміну розбронювали їх минулого літа, то взимку багато хто з нас просто фізично б не пережив. Але в уряді таких проблем не було, там було тепло, там було комфортно, там світло було. Тому проблеми людей їх не дуже турбували, пам'ятаєте, як в старому анекдоті. Тому маємо те, що маємо. Це велика проблема для українського суспільства, коли ми чуємо заяви, які поки що нічим не підтверджені. Дай Боже, щоб ми помилялися, дай Боже, щоб завтра хтось вийшов, показав геніальний план, як це буде зроблено, або цей план хоча б існував, але поки що ми з вами бачимо знову зруйновані міста, знову зруйновані будинки, цього разу в Києві і в Дніпрі. Поки багато хто говорить про те, що мир от може статися, я, до речі, не вірю в мир, я вірю в тимчасове припинення вогню, це я вірю справді, і я розумію, що це можливо, це потрібно в першу чергу, як не дивно, навіть назовні Трампу, бо вибори в листопаді ніхто не скасовував, йому треба якісь перемоги продавати своєму виборцю. Так от, він зацікавлений в тому, щоб отримати це, але я не вірю, що це буде закінчення війни. Я вірю, пауза може, заморозка може, кінця війни поки що ні. Так от, поки є такі заяви, відбулося непогане влучання під час Пітерського економічного форуму. Влучання по нафтобазі, по кораблю, і на це вже відреагував Кремль. Росія продовжувати СВО, щоб не було атак, подібних до атак на Санкт-Петербурзі. Це заявили, говорячи в вуси Кремля Пісков. Те, що в нього погано з причинно-наслідковими зв'язками, це помітно. Бо до 24 лютого 2022 року, навпаки, таких прильотів не було. Як тільки їх СВО почалось, прильоти почалися теж. Але при цьому голова Офісу президента Кирило Буданов вбачає ознаки того, що підґрунтя для припинення бойових дій вже існує. Голова Офісу президента підтвердив доручення від Зеленського спробувати припинити війну
якнайшвидше, бажано до зими. А наскільки це реально? Чи це один з елементів відволікання уваги від питання про те, хто такий Вова, для якого будується дім в династії, чи дійсно якось може припинити? І головне ще до цього ж, чи почуємо ми все ж таки відповідь на те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії? Біля дому Андрія, Міндіча і Чернишова. Ну, може, Путін, я ж не знаю, там і такі розмови вже ходили. Хто завгодно. Да, подивимось. А якщо серйозно, із заяв Буданова, дійсно сьогодні багато сигналів про те, що завершення гарячої фази війни може відбутися до листопада. Про це говорили і на зустрічі з фракцією Зеленський, і на зустрічі з фракціями Зеленський, керівниками фракції Зеленський теж про це говорив, що потенційно це може бути листопад. Чи це відбудеться, чи ні, ми подивимось, тому що прям от точно чогось, якихось планів або карт на столі я не бачу. Перемовний процес триває. Те, що підказує зворотні, це те, що до нас не їдуть американці. Мали приїхати і Кушнір, і Вітков. Досі їх немає, досі не спрогнозована або зазначена дата, а на фоні знову загострення на Близькому Сході увага американців відволікається від української війни. І Росія цим буде користуватися, вони будуть далі намагатися бити по цивільним містам. І ви правильно сказали, що причинно-наслідкового зв'язку тут немає. Розповідають про те, що спочатку це по нам вони били протягом 4 років, і зараз, коли почало прилітати до них, вони чомусь почали дуже ображатися на це. Я не розумію цієї логіки, але ми її з вами спостерігаємо. Результати ми з вами бачимо. Достатньо непогано працюють наші підрозділи, які наносять такі ураження, але тим не менш, ми маємо розуміти, що і ворог буде намагатися це зробити. Сьогодні увага американців вона прикута до Близького Сходу. Що стосується європейських наших партнерів, там достатньо теж дивний підхід, тому що з одного боку всі розповідають, що хочуть мира, з іншого боку не дають нам гроші, тому що пообіцяли 90 мільярдів на 26-27 рік. Станом на сьогодні ми не отримали нічого взагалі з того, що обіцяли нам наші європейські партнери. А в 26-му році ми мали отримати 50 мільярдів євро. От вже розпочався червень, сьогодні ми від 50 мільярдів євро маємо лише дірку від бублика. От такий рівень сьогоднішньої допомоги. Всі дуже переживають, всі дуже стурбовані. Ми дуже дякуємо за таку підтримку, але ще хотілося б побачити фінансовий ресурс, який допоміг би Збройним силам України. Не пішов там на династії, не пішов на схеми Міндіча, на інші корупційні історії, а пішов на потреби Збройних сил України, пішов би на потреби підняття пенсій, підняття зарплат вчителям, медикам тощо, тим, хто дійсно сьогодні на це заслуговує і потребує цього, а не на наглядові ради, яким сьогодні знову виплачують по 300, 500, 600 тисяч гривень, мільйони, а ефективність яких, м'яко кажучи, залишає бажати кращого. Але маємо те, що маємо. Пріоритети влади саме такі. Не Збройні сили, не вчителі, не медики, не просто громадяни України, а намагання якомога якісніше забезпечити фінансування своїх говорящих ртов і тих, хто, можливо, буде лобіювати їх інтереси назовні. Дивіться, ви зачепили тему грошей від наших партнерів. Було обіцяно, що на початку червня гроші в Україну зайдуть. При тому заяви були дуже гучні, сказали, все супер, ми розуміємо, це дуже потрібно. І одночасно з цим на Заході все ще хочуть почути дійсно пояснення по будинках династії, по Вероніки феншуй офіс, по багатьом іншим питанням. Влада про це мовчить. І гроші чомусь ще не потрапили в Україну. Це пов'язані питання чи ні? Чи реагують наші партнери на подібні історії? Тому що, я бачив, коли ми були на 2 конференціях зараз, то казали одне те ж саме. Ви розумієте, політики казали, мені, Севгіль Мусаєв і інші, нам дуже важко пояснювати своїм виборцям, чому ми повинні давати вам гроші,
коли ваша влада замарана в таких корупційних скандалах. Потрібно якісь заяви. І цих заяв немає. Як ви вважаєте, то коли ми отримуємо гроші, і чи не гальмує ця історія з династією отримання цих грошей? Я думаю, що будь-які корупційні історії гальмують процеси допомоги. Насправді я це чую вже протягом декількох років. Фактично, там з 23-го року почались розмови, і кожного дня вони становляться все більш гучними і більш гучнішими. Про що йде мова? Навіть за лаштунками, не публічно, але і дипломати, і політики різних країн Європи, і Штатів в тому числі, говорять наступне: нам з кожним днем все важче і важче пояснювати своєму суспільству, чому ми маємо віддавати їх кошти, тому що, на відміну від України, там чітко розуміють, що немає бюджетних грошей, це гроші платників податків. То і от вони кажуть, ми не знаємо, як пояснити суспільству, чому ми маємо віддавати їх кошти Україні, де ці кошти або в повному обсязі, або частково розкрадаються владою на корупційні схеми. І з кожним днем це важче. Чи останні корупційні справи додали ще такого яскравого забарвлення? Я впевнений, що так. Плюс, якщо ми говоримо про наших міжнародних партнерів, коли вони чують про Вероніку Феншуй, в них заворачується феншуй, тому що такі підходи до формування державницької політики або політики держави виглядає просто як хвороба головного мозку, і там не звикли про таке прийняття рішень, про таку кадрову політику, що якась жінка на картах кинула або просто пальцем в небо ткнула, і людина стала міністром, або стала ще якимось, або зайняла якусь іншу посаду, тому що там співпали зірки і співпали ще якісь показники. Я розумію, що це виглядає, от якщо б мені хтось це розповідав, так як ми сьогодні з вами про це говоримо, ми б вважали, що говоримо з розмововідсталими особами. Але, на жаль, саме такі особи і приймали до останнього часу, а можливо і зараз продовжують приймати рішення в нашій державі, впливаючи на політику щодо боротьби з корупцією, верніше його покривання, щодо кадрової політики, щодо фінансової політики, щодо міжнародної політики, багатьох інших аспектів існування країни і виживання країни. Але наслідки ми з вами сьогодні лише бачимо, тому що поки що конкретних результатів ми ще не отримали ні від слідства, ні від суду, тощо поки що лише підозри. Дивіться, але попри це у нас лунають гучні заяви про реформу в армії, при тому, що реформа дійсно перезріла вже. І підвищити зарплату військовим та до анонсованих 460 тисяч гривень швидше за все неможливо, повідомила ваша колега і нардепка Ніна Южаніна. Вона доволі, пані Ніна Петровна дуже гарно розбирається в бухгалтерії і в математиці. І тут я їй довіряю. Вона порахувала, і за її словами, на даний момент ресурс під все це не запланований ані в бюджеті, ані в тих грошах, які ми очікуємо в вигляді європейського кредиту. Але ж ціле Міністерство оборони під керівництвом Федорова обіцяє реформу. Підняття зарплат від 300 тисяч до 460 піхотинцям і штурмовикам, ротації, демобілізацію, контракти. То що, влада знову вішає локшину на вуха народу? Чи гроші знайдуться і просто замість єбачків, єдиного телемарафону і кешбеку їх спланують на зарплати військовим? Дивіться, я не розумію, яких вам ще реформ не вистачає. На фоні ЄБАКа, на фоні якихось ще програм, там Вовіна 1001, Вовіна 1002, 3000 кілометрів по шпалам в одну сторону. Єбали, до речі, я вам хотів би також нагадати. Багато різних реформ в нас є, просто всі вони якось нагадують проблемною їх інтеграцію і запровадження. А якщо серйозно, колега права, і ми так само це обраховували, грошей, зараз є законопроект про бюджет, зміни до державного бюджету на 26 рік, він розглядається в стінах парламенту, перше читання він вже пройшов, але проблема в тому, що там зовсім немає додаткових ресурсів на підняття зарплати військовим.
Плюс, да, ми розуміємо, що треба піднімати зарплату військовим, і на відміну від влади, ми про це говорили в минулому році. Що ми чули у відповідь про те, що грошей немає. Всі, хто говорить про підняття зарплати військовим, це популісти, це жодним чином не відповідає реаліям. І фактично це означає, що жодних реальних можливостей підняти зарплати нашим з вами захисникам немає. Плюс, коли ми подавали правки до державного бюджету, я казав, що це ненормально, коли військові отримують третій рік поспіль зарплату в 20 100, особливо в умовах того, що не відбувалася індексація навіть на інфляцію. І я завжди про це говорив. Просто берете 20 тисяч 3 роки тому і 20 тисяч сьогодні, йдете в магазин і дивитесь, наскільки у вас менше стали там цей візок в будь-якому супермаркеті. А він буде ж суттєво меншим. Я думаю, що на відсотків 40 так точно він утруска відбудеться з цими грошима. Але владі було плювати на наших захисників, і в принципі вони прямим текстом це говорили про те, що підняти зарплату немає можливості. Сьогодні заявляють про підняття зарплати плюс 50% для тих, хто в тилу, і фактично плюс 135% до мінімальних виплат, які сьогодні отримують наші захисники. Сьогодні на нулі можна отримати 170 тисяч. Фактично завтра, якщо це буде реалізовано, якщо людина буде отримувати 400 тисяч на нулі, це підняття на плюс 135%. Це дуже великий показник. Я двома руками за, але чи є на це кошти? Станом на сьогодні відповідь ні. Вони не закладені в державному бюджеті. І це буде подвійне скотство влади, якщо вони сьогодні пообіцяють захисникам таку зарплату, а платити її не будуть. Плюс це буде показник того, що якщо є такі кошти і ресурси в державному бюджеті України, то це означає, що в минулому році вони так само були. І коли я і мої колеги вимагали підняття зарплат в минулому році, а влада казала, що на це немає грошей, то це була брехня. Просто були схеми Міндіча, Галущенка, Чернишова, всіх інших, на яких розпилювались мільярдні бюджети, або, як ви вже казали на початку нашого ефіру, 200 мільярдів вивести назовні. Ці кошти були, просто влада їх планувала витратити по-інакшому. Не на захисників, не на медиків, не на вчителів, не на пенсіонерів, не на студентів, а на себе. І лише тому, що там поламалася схема Галущенка, гроші якось там з'явилися, і зараз вони їх намагаються кудись пороздавати, порозпихувати і таким чином повирішувати хоч трохи те соціальне навантаження, яке сьогодні існує. Плюс, давайте не забувати, були інші наші законопроекти про мільйон при підписанні першого контракту, коли нам розповідали, що цих грошей просто фізично немає. І це абсолютний популізм команди розумної політики. Я хотів би зараз вам привести приклад, що якщо зарплата буде 400 тисяч, то цей мільйон людина отримає за 2,5 місяці. Або влада вважає, що просто люди стільки там не проживуть, і тоді це подвійний сором і подвійні якісь абсолютно жахливі підходи до несення служби, або гроші знову ж були, просто влада не хоче і не хотіла їх витрачати на наших з вами захисників. Приклади щодо медиків, приклади щодо освітян, приклади щодо всіх інших категорій громадян, про які ми сьогодні говорили, якраз є дуже яскравими, що у влади для людей грошей немає. Є гроші для себе, є гроші для своїх програм, є намагання, зробити вигляд, що вони проводять якусь реформу. Але якщо ми говоримо серйозно, то гроші мають бути вже відображені в державному бюджеті України. Станом на сьогодні таких ресурсів там не закладено. Я сподіваюся, найближчим часом побачити відповідний законопроект і отримати відповіді на ті запитання, які ставить українське суспільство, українська армія, український бізнес тощо. Те, що сьогодні розповідають в якості якоїсь реформи, виглядає як бред сумасшедшого, божевільного, я не знаю якого. І про це можемо теж окремо поговорити, тому що ті речі, які сьогодні пропонує Міністерство оборони, вони виглядають просто дико.
Ну, давайте про це поговоримо, тому що дивіться, давайте по черзі. Я вже почув від деяких представників бізнесу, що намагання зняти з всіх бронювання це спроба подоїти бізнес знову. Просто подоїти. Це Ну, ви не відверта. праві, це не спроба. Це прям реалізований, доконаний факт. Ну і хочете, щоб вас внесли, змотивуйте в перелік, змотивуйте. Як Так. мотивувати, всі знають. Це перше. Друге питання. Заява про те, що буде демобілізація. Вже в цьому році це робив Зеленський цю заяву, і це завдання стоїть перед Федоровим. Так само завдання перед ним стоїть про те, що припинена бути бусифікація. 2 місяці тому Зеленський поставив це завдання, 0 реакції, 0. Але кажуть, що це все вирішить. Ви мені можете пояснити, як вони хочуть вирішити? Назвавши це офіс замість ТЦК офіс мобілізації і рекрутингу, але замість цього це не змінить ситуацію. Мотивацію це не підіймить. Треба займатися це ретельно, інші повинні робити. А гроші, де візьмуть на це гроші? І останнє, я подивився уважно, скільки проходила реформа військкоматів, і коли їх переформатовували в ТЦК. Декілька років. Перший результат через 1,5 року був. Перший. Так про що ми говоримо? Ви можете мені пояснити головну мету оцих заяв? До речі, 1 червня ніхто не побачив презентації цієї реформи. Де вона? Вони обіцяли 1 червня презентувати. Ну, Що збрехали, ну як завжди. Знову збрехали? Ну що вас так дивує? Мене хвилюється, тому що мої побратими мені кажуть, якщо вони зараз пообіцяли демобілізацію і її не запропонують, хай вони йдуть і нас заміняють з собою. Я не жартую, це реальна ситуація. Ну, я сьогодні, їдучи на наш з вами ефір, так само спілкувався з хлопцями, які служать в прикордонних військах. Вони кажуть, що армія чекає цю демобілізацію. Якщо знову намахають, там було інше слово, то хай потім не ображаються. Тепер давайте розбиратися по пунктам. Давайте. Чому вони не показали? Тому що немає що показувати. Чому досі, не дивлячись на заяви Зеленського, немає жодної реформи, там, демобілізації, зарплат і тому подібне? Тому що те, що пропонував, наприклад, Федоров, він казав, що давайте так, ми зараз розбронюємо всіх, хто не є оборонкою. Ну це взагалі ідіотський підхід, тому що якщо це не оборонка, це не означає, що там не має бути робочих місць і людей. Тому, коли вони сказали, що вони розбронюють всіх, я хотів би вам нагадати, що тоді вони розбронюють освіту повністю. А хто буде вчити наших дітей? Я розумію, що для половини міністрів це взагалі не є проблема, бо їх діти не тут вчаться. Ну, для мене це проблема. Для вас це проблема. Для багатьох тих, в кого діти навчаються в Україні, це проблема. Наступне питання. Це наші з вами медики. Вони теж так само мають тоді бути розброньовані, якщо буде запущена ця геніальна реформа про те, що всіх треба розбронювати. А хто буде нас лікувати? Ну, хто буде лікувати наших батьків, наших дітей, наших військових? Тому що військові ж не лише отримують медичне лікування лише в шпиталях, вони потім проходять реабілітацію, зазвичай в цивільних лікарнях тощо. Окей, йдемо далі. А що буде з енергетиками? Ну, я розумію, що у більшості урядовців пам'ять як у рибки, 3 секунди, і то, я думаю, що рибка має краще і більшу кількість кілобайта, ніж окремо взяті міністри, але тим не менше, давайте розбиратися. Я розумію, що вони позабували, що таке зима 25-26 року. Коли в нас не було світла, не було тепла, не було води, холодної, гарячої. І це було не день, не два. Це тижнями люди жили в таких умовах. І саме завдяки роботі медиків ми з вами отримали потім і світло, і тепло, і воду тощо. І коли сьогодні говорять, давайте їх розбронюємо, то я думаю, що в Кремлі просто плескають в долоні і дуже радіють, що такі ідіоти сьогодні існують в українській системі влади. Наступна історія – це історія пов'язана з просто бізнесом. Ви сказали про те, що знову прогнати по великому колу, обілетити, зняти додаткову мотивацію, засунути собі в кишені. Ну куди ще закусовувати, якщо сьогодні система ТЦК, ВЛК, усієї цієї братії на рік складає близько 3 мільярдів євро тіньового обороту.
3 мільярди євро – це 160 мільярдів гривень. Це от майже ті ж 200, про які ми сьогодні з вами на початку ефіру говорили. І це якраз той показник, скільки в кишені розходяться ваших грошей, платників податків. І тих, хто, ну да, дійсно, є ті, хто не хочуть потрапити до лав Збройних сил України, шукають там механізми. Окей. А є ті, кого й примушують, так як ви сьогодні сказали, щодо бізнесу. Тобто це буде приход до бізнесу, знову буде намагання зняти додаткову маржу, паралельно з цим зруйнувати систему економічного забезпечення Збройних сил України, тому що якщо підприємство не працює, воно не платить податки. Якщо воно не платить податки, то менше грошей в державному бюджеті України, менше грошей в державному бюджеті України. Це призведе до чого? Правильно. Це призведе до того, що нам не буде чим і ким воювати. І фактично такі геніальні рецепти призводять до покращення ситуації на фронті, але не для України, а для ворога. І фактично такі дії всередині держави – це допомога ворогу, тому що це зменшення обороноздатності нашої з вами держави. Чому це відбувається? Тому що якщо ви людям, ви їх розбронюєте, там, по різними оцінками, це буде до 15%. І це означає, що до цього держава всіх, скажімо так, привела до списку, подивилися, хто де працює, як працює, живе. І далі знімає їх з бронювання. Це означає, що люди не будуть ходити на свою роботу, якщо вони не готові потрапити до лав Збройних сил України. Це означає, що не буде вистачати знову робочої сили. Це означає, що частина піде в тінь. Хтось в сіру, хтось в чорну, хтось взагалі перестане працювати, буде просто сидіти вдома. Не буде платити жодних податків. Підприємство, яке сьогодні втратить частину своїх робітників, буде заробляти менше. Плюс, коли піднімають суму для бронювання, зарплату для бронювання, так само це означає, що будуть менше отримувати підприємство прибутків. Якщо вони будуть менше отримувати прибутків, в них буде менше податкової бази. Якщо буде менше податкової бази, то вони будуть менше сплачувати до державного бюджету України. Це так само призведе до негативних наслідків щодо фінансування Збройних сил України в першу чергу. От завдяки таким геніальним реформам ми з вами знову намагаємось впустити, ураніть українську економіку. На жаль, достатньо успішно роблять це представники діючої влади. Плюс, коли ми з вами говоримо про демобілізацію, дійсно, я і мої колеги з розумної політики багато їздимо, спілкуємося із захисниками. Спочатку війни перша проблема, яка стояла перед армією, це була війна. Потім війну почала обганяти корупція. Сьогодні війну і корупцію почали обганяти питання демобілізації. Тому що дуже часто я чую фразу від наших захисників в різних формах, але суть її зводиться до наступного. Ми прийшли добровольцями, стали рабами. І коли там говорять про економічне бронювання, зараз знову піднімаються ці питання, давайте будемо платити 20-30 тисяч для того, щоб не бути мобілізованим. Так хлопці на фронті кажуть, я готовий заплатити і 20-30 і піти додому теж. Я теж хочу мати такі права. Тому, якщо влада знову збреше і нічого не зробить для того, щоб хлопці отримали демобілізацію, ми можемо отримати колапс по фронту. Для того, щоб поміняти систему бусифікації, треба забезпечити фінансову мотивацію. Я розумію, що багатьом це не подобається, але сьогодні це єдиний ефективний механізм, який може поміняти ситуацію щодо мобілізації в іншу сторону. І друга важливіша, не менш важлива складова – це питання термінів служби. Якщо їх не буде, то ми і далі будемо мати колосальну проблему з залученням особового складу до лав Збройних сил України. Тому що вже багато разів я чув про те, що, знаєте, нам тоді простіше в тюрму сісти, тому що там 3 роки дадуть, а тут не зрозуміло скільки років і не зрозуміло, чи живий залишишся, чи ні. Оце ті розмови, які сьогодні гуляють в суспільстві, гуляють в лавах Збройних сил України тощо. І там я розумію, що зараз хтось в коментарях напише, ну а добре, які там це розповідаєш, а які пропозиції. Пропозицій, на жаль, багато. Чому я кажу, на жаль, тому що жодна з них влада
владою не хоче прийматися, тому що це пропозиції розумної політики. Перше, це 1 мільйон при підписанні першого контракту. Терміни служби лежить наш закон з 24-го року. Додаткова відпустка, ротація, можливість обирати місце служби тим, кому 55+. Тому що якщо вони не можуть обрати це місце і в них залишається лише 0, то вони дуже часто йдуть в СЗЧ. А плюс я хотів би нагадати, що якщо людина фізично не може виконувати такі функції, то дуже велика ймовірність того, що вона загине. Якщо вона загине, держава, фактично ви маєте її родині виплатити ще 15 мільйонів, окрім там моральної складової, безцінного життя будь-якої людини. Але якщо переводимо на гроші, так як любить це робити влада, то це ще 15 мільйонів за кожного, хто віддав своє життя за нашу з вами державу. Паралельно з цим є закон про контрактну армію, є багато інших норм, які б могли поміняти ситуацію. Плюс і покарання для ТЦК. Наприклад, коли ставили на облік жінок, ви пам'ятаєте цю історію, заносили в реєстр військовозобов'язаних поза законом, а потім ще накладали штраф 17 тисяч гривень. Потім казали, ми не знаємо, що робити. Хочеш, іди до суду, там вирішуй питання. Але так само треба карати і тих, хто нападає на ТЦК. Закон повинен бути один для всіх. І це важливо. Дивіться, окей, закон повинен бути один для всіх, але давайте проведемо паралелі по закону. От давайте уявіть, що ви їдете на машині, збиваєте людину бусом. Потім ви з друзями берете цю людину за ноги, за руки, як тварину закидуєте в бус. Потім їдете кудись, привозите до якогось приміщення і ще й забираєте телефон. Я думаю, що разом з колективом це або довічне, або від 15. Тому що ДТП, середні, тяжкі увіччя, далі незаконне позбавлення волі, потім забрали телефон. Дмитро, я не сперечаюсь, порушення з боку ТЦК повинні бути покарані. Але так само не може толеруватися напади і вбивства військовослужбовців ТЦК. Коли я бачу і перше, і друге, я розумію. Порушення закону – це порушення закону. І за так, це треба нести відповідальність. Але розумієте, і це теж працює на руку ворогу, коли на початку, коли починалася історія з бусифікацією... Це в Одесі, хочу звернути увагу. Бусифікація почалася в Одесі за часів військома Борисова, який спійманий на величезній корупції, корупційних діях і незаконному збагаченні, яке принесло йому автопарк, будинок в Іспанії, офісні площі в Іспанії, там величезне всього. І ви ж розумієте, що це якраз відтестували на цій схемі, на цьому можна заробляти. Це найстрашніше. І, до речі, тоді головком Залужний казав: Володимир Олександрович, не чіпайте військомів, затримуйте і карайте тих, хто дійсно замараний. Справи були зі всіх 200 по 9. От їх треба карати і садити. Що зробив Зеленський? Він всіх зняв, поставили далі тих, які якраз толерували все, що завгодно. І ми бачимо зірвану мобілізацію, поширену бусифікацію, напруження в суспільстві. Я вважаю, що людина, яка зірвала мобілізацію і призвела до того, що ми зараз бачимо, це Володимир Зеленський, він має нести відповідальність за це. В даному випадку Верховнокомандувач відповідає за всі Збройні сили, на жаль, в тому числі і за ТЦК, тому що проблема навіть ще в іншому. Сьогодні військові не сприймають ТЦК як військовими. Я думаю, що ви коли спілкуєтесь з хлопцями на фронті, вони кажуть, що хай ці ТЦКшники приїдуть і очолюють ті підрозділи, які вони понабирали і нам поприсилали. І це якість, на жаль, людей, яких присилають, це дуже часто хворі люди. Вони не можуть виконувати БРки, це правда. Абсолютно. І присилають людей з інвалідністю, присилають людей інвалідність з дитинства, присилають людей, які мають проблеми зі здоров'ям, з ментальним здоров'ям, з психічним здоров'ям, давайте правду казати, які залежні від або алкоголю, або від наркотиків. І це все бачать. І ще раз повторюю, їм байдуже на те, кого вони прислали. Їм треба просто для папірця.
І умови, в яких людей утримують сьогодні, можемо пригадати той самий Ужгородський ТЦК, де омбудсмен показував, в яких умовах тримають людей, як худобу, гірше, ніж в концтаборах, тому що 3 філіжанки було, там 3 кружки, 8 виделок і все, і одна вбиральня на 40-60 людей. Це страшно. І це дійсно велика демотивація для людей, які потрапляють до лав Збройних сил України. І я вже мовчу про те, скільки витрачається на це так само грошей, тому що є приклади, коли ТЦКшники зловили хлопця, який інвалід з дитинства. Він отримував зарплату, проходив без ЗВП, на нього витрачалися гроші на набої, на паливо, на їжу, на інструкторів, на полігон. Потім він приїхав до бригади і списується. А ці ж кошти ніхто не поверне. І ТЦКшники ж не будуть їх повертати зі своїх кишень. Тому, до речі, вибачте, будь ласка, вибачте, багато хто приходить з такими болячками, такими хворобами, що їх відправляють лікувати знову за рахунок Збройних сил України, мінус військовий, мінус гроші з бюджету, і це теж ніхто не компенсує. Абсолютно. Я знаю частину, з якої, ну, не частину, роту навіть, скажімо, роту, частині, в якій 11 людей вже більше ніж півроку лікуються в різних установах. І це, до речі, ну, це проблема. І це те, що лікується, це добре. А от те, що вони не можуть виконувати БРТ, як їх взагалі мобілізували, це ненормально. Да, абсолютно вірно. І таких прикладів тисячі. І, на жаль, знову ТЦК. Я вам більше скажу, от останнє, те, що мене просто перевернуло. Вони не мають поваги до цивільних, вони не мають поваги до звичайних людей, але вони не мають поваги навіть до наших захисників. Приклад, ветеран пройшов війну, втратив 2 ноги на фронті. Його зупиняє ТЦК, місто Київ, достає з машини. Він виходить, щоб показати, що в нього немає ніг. Вони його б'ють, наносять закриту черепно-мозгову травму, задувають балоном, ззаді їде дружина, зупиняється, виходить, починає це знімати на відео. Вони і до неї чіпляються, задувають, намагаються забрати телефон, а сьогодні намагаються кваліфікувати це через таку статтю, щоб заплатити штраф 800 гривень. 800! І це ставлення до ветерана, який втратив ноги на війні, захищаючи нас, і їх в тому числі, тому що половина тих ТЦКшників не знає, в якому напрямку той фронт. У мене зараз є статистика, скільки в ТЦК служить людей у відсотках, які мають бойовий досвід. Небагато. Десь 20, десь 30%. А Зеленський свого часу розповідав, що має бути в ТЦК лише ті, хто пройшли фронт. Так от давайте в ТЦК залишимо тих, хто пройшов фронт, а всіх інших туди на фронт відправимо. У мене була теж ситуація, коли зупинили ТЦК, я з ними почав довгу і не досить приємну для них дискусію. Поліція так само себе поводила. Єдина нормальна людина, яка себе поводила правильно і по-людськи, це був військовий, який пройшов і фронт, і має бойовий досвід, і має поранення. Вів себе як людина. Всі інші вели собі так, що в мене язик не повернеться називати їх військовослужбовцями. От вам і вирок, який отримує сьогодні влада за рахунок того, що називається бусифікацією і діями ТЦК. Є проблеми, їх треба вирішувати. Але давайте відверто. Володимир Олександрович і сам наповнює інформаційний простір такими заявами, що хоч стій, хоч падай. Перед тим, як це запитати, друзі, будь ласка, не забудьте підписатися на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте це відео і не забудьте написати в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте, або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, будемо аналізувати. Дякую вам за те, що ви активні і не пасивні. Дивіться, Володимир Зеленський заявив, каже, що Росія визначила пріоритетною ціллю для наступних ударів українські компанії, які розвивають ракетні напрямки. Тож тепер
знайдено пояснення, чому у нас немає 3000 ракет, які обіцяв Зеленський. Їх разом з виробництвом, схоже, рашисти винищили. Або найближчим часом винищать, або ще щось. Ну, не даремно ж ЗЕ анонсує такі події. Але дійсно, а де українська балістика, на яку виділяються гроші, яку неодноразово анонсував президент? Я не знаю. Ну, дивіться, я запитую всіх, і всі відповідають, не знаю. Я розумію, що чому не знаю, бо не можна знати про те, чого немає. Але ж ми бачимо, що гроші виділяються, розробки є, все інше. Я пам'ятаю, скільки виходив Зеленський і анонсував всього. У нас є ракети, але може просто треба не на одну компанію спрямовувати, а на те, які можуть зробити ракети? Чи це не дуже цікаво очільнику держави? Дивіться, я не бачив українську балістику. Можливо, вона якась таємна дуже є, але якщо б вона була застосована по ворогу, я впевнений, що і Зеленський, і інші б вийшли і сказали, це наша балістика. Масово застосована, там відпрацювали 300 ракет, 3000, які обіцяв Зеленський, мать їх так. 300 ракет же можна було би зробити? 30. Дивіться, 30. Цього було б достатньо для того, щоб вмазати по багатьом містам, в Росії показати, що в Україні є балістика. На жаль, у ворога вона є. Іскандери М прилітають. І вчорашні удари по Києву тому пряме підтвердження. І по іншим нашим містам. В нас поки що такої зброї немає. Чому? Велике запитання. Я впевнений, що не останню роль тут відіграє корупційна складова і багато інших речей. В тому числі, що свого часу дуже багато хто намагався знищити ракетну промисловість, нашу ракетну галузь, і намагався закрити те саме КБ «Луч» і багато інших напрямків, на які треба було витрачати ресурси і робити так, щоб Україна мала свої розробки, якщо, не дай Боже, вони б знадобилися. І от сьогодні вони якраз і знадобилися. Ну що ж, подивимось. До речі, ти знаєте, тут злі язики з Банкової підтвердили інформацію, яку мені надали добрі люди з Вашингтонщини. Кажуть, що генпрокурор Руслав Кравченко був зараз в Сполучених Штатах, на Вашингтонщині, а в українських ЗМІ взагалі про це ані пар з вуст. Знаєте чому? Ну, цікаво ж все ж таки. Може, тому не говорили, що переговори ці, які були, і зустрічі, наприклад, в Мін'юсті і Держдепі Сполучених Штатах, пройшли для нашого генпрокурора, не дуже весело. Кажуть, що дуже вічливо, але наполегливо йому пояснили, що зараз час йому зробити вибір. Або він співпрацює з НАБУ і САП та не заважає їх антикорупційним розслідуванням, або це не та посада, яку він, як людина, яка на місці генпрокурора, повинен займати. Генпрокурор, до речі, зразу заявив, що він завжди проти будь-якого тиску на НАБУ і САП, з дитинства за НАБУ і САП і завжди готовий робити все по закону. Скажіть мені, будь ласка, то тепер у НАБУ і САП з'явиться підтримка в Генпрокуратурі, і ми дізнаємось, хто той Вова, для якого будують дім в династії, чи ця заява була тільки в Сполучених Штатах, а тут він на 100% свій хлопець? Давайте подивимось, як будуть розгортатися події, далі будемо вже коментувати. За результатами, за діями і за кроками. Заява була дуже там ручна. Ті люди, які говорили, а потім комунікували зі мною, кажуть, що ваш генпрокурор людина розумна, але не рішуча. Оце найсмішніше. Подивимось. Давайте подивимось, як будуть розгортатися події. Пане Дмитро, останнє запитання до вас. Скажіть, будь ласка, останнім часом ми чуємо заяви нашої влади, що треба повертати українців. І окрім гучних заяв, ніяких дій. Хоча пан Сибіга, ви ж це бачили, був в Верховній Раді, казав про те, що будуть запроваджені різні кроки мотиваційні, все що завгодно. Я вважаю, що треба з когось розпочати. Можна, наприклад, розпочати з брата нашої прем'єр-міністерки. А чому ні? В неї брат, депутат, слуга народу, так, не Верховної Ради, місцевої, але знаходиться в Англії. Може вона почне з того, що він повернеться, і, до речі, він мобілізаційного віку, і посилить зразу ЗСУ. Все разом, одночасно. І таких прикладів багато. Як ви вважаєте, такі кейси могли би допомогти мотивувати українців не тільки повертатися до України, а ще й приєднуватись до ЗСУ? Я думаю, що такі кейси були ефективні. І, до речі, можна повернути інших громадян України. Міндіча, Цукермана і всіх інших. Їх важко повертати, в них там
громадянство президент призупинив. Дивіться, ми ж не бачили, що призупинив. Він же поки що лише санкції на них наклав. Або указ хай покажуть, що призупинив, або зупинив, або забрав. А якщо ні, то якраз в рамках роботи Сібігі, я думаю, що антикорупційних органів варто було б повернути. До речі, вони настільки ефективні в розробці балістики і ракет, що могли б допомогти фронту не словом, а ділом, ще й грошима. Ну що ж, давайте подивимось. Пропозиції в ефірі ми озвучили. Ефір цей побачать і, сподіваюсь, це будуть використовувати як кейс, який повинен показати українцям, що всі українці рівні, що всі будуть повертатися і мотивація для всіх однакова. Друзі, напишіть, до речі, в коментарях, будь ласка, чи впевнені ви, що незабаром ми побачимо, як брат нашої прем'єр-міністерки повертається до України, приєднується до ЗСУ, повернеться з Британії. Вірите ви в це чи не вірите? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Пане Дмитро, вам я хочу подякувати за сьогоднішній ефір, за наше спілкування, за відповіді і до нових зустрічей. Дякую, до зустрічі. Па-па. Друзі, ну що, ви подивилися цей ефір. Далі, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте. Не забувайте підписуватися, ставити подобайки, коментувати, поширювати. Це все знаєте. Але найголовніше – підтримуйте ЗСУ. Донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є Збройні Сили України, є майбутнє України. Не буде Збройних сил, не буде не лише майбутнє, України не буде. Повірте, тільки ЗСУ. Не Міндіч, не Цукермани, не Зеленський, не Єрмаки, не всі різні Баканови і так далі. Тільки Збройні Сили України. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ і все буде Україна. Дякую вам.